Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Гроша, і ми продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Що в нас цього разу? Нам потрібно піти на урок начебто. Так, ми в слізеринській кімнаті. Так. А я в іншій кімнаті можу заходити? Опа. Я бачу сундучок. Так, то що, яблуко знову з'їсти можу? Так, яблуко давай ти потім поїси, коротше. Так, ми зараз все залутаємо. Що за сундучок? Так, мені рівень потрібен, гаразд. Ой. Трохи двері підбив, ну нічого. Так, а в іншій кімнаті? Ревеліо. Тут начебто нічого. Окей. Ну має щось бути. Не даремно ж вони повідчиняли ці кімнати, правильно? Чи там тільки один сундук буде? Схоже на те. Якось навіть сумно, чи що? Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. Так, це остання кімната. І тут знову яблука. Так, це ми куди виходимо? Нам взагалі сюди? Так, о! Тобі що, погано стало від того, як я граю, чи що? Ти давай оце, я тебе зараз чпокну. А він може впасти? Схоже, не може впасти. Ревеліо. Ой. О, це я можу прицілитися, оце круто. Ревеліо. Як воно тут все круто зроблено, боже. Ой, так, досить жерти. О, я бачу сундук, ще один бачу, але він якийсь... Прям крутий там замочок. Ну окей, ми знаємо, що ми вже тут знайшли два сундучка, правильно? I suppose some introductions are in order. Так, вітальна наша. Про щось вони там розмовляють, окей. То нехай говорять. Так, тут ми трохи під'їмо в них. Щось тут має бути ще. Ревеліо. То що, Тобі сидить? Чи щось схоже на нього? То що, а ми у воді? Зараз ми проб'ємо це скло. Ні. А ну давай. Не виходить в мене. Ревеліо. Ревеліо, Ревеліо, Ревеліо. Might want to think that again. Так, давайте ми з нею поговоримо. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Шахматисти прям. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary.
Да, вона дуже-дуже їй сподобалось те, що ми зайняли місце нібито першокурсника. Забрали всю увагу собі, а не першокурсникам її віддали. І вона сказала, що вона дуже-дуже гарно володіє метлою. Та я б сам би впорався. Професор Фігс френд would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Вона б хотіла трохи посидіти на мітлі перед уроками і каже, що навчить нас краще, ніж якась Кагава. Я так розумію, то може вчителька, котра вчить летати на мітлі, схоже. А вона каже, що вона зробить з нас прям ще кращого генія. Так, що, ми можемо вийти просто з діалога, да? Давайте попитаємо в неї, що вони літають багато чи ні. I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Вона літає, щоб відволіктися. Літає там, де поле для квідічу, але самого квідіча немає. Так, а, питання не зникають, да, якщо я вибрав, і вони начебто знак питання як був, так і є. Ну окей. Давайте про шахи запитаємо. You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Коротше, каже, що ми їй сказали, що вона знала, що ти, хлопець, програє у шахи. Ну, вона сказала, що вона і тут геній, і що все було очевидно, просто ніхто цього не бачив чомусь. Якось так. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Так, з нею ми поговорили. Нам треба ще з двома поговорити. Ревеліо. Так, якщо що, то вона нас навчить літати разом з нею. Тут точно нічого немає? А, може... Ні, ну там теж нічого. Окей, давайте поговоримо от з ним. Я не знаю, хто це взагалі. Це Омініс якийсь. Давай поговоримо з тобою. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new fifth year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Привітав нас, що ми сюди поступили. І сказав, що у нас був пам'ятний цей приїзд. Те, що ми запізнились. Давайте ми скажемо, що він був не таким і пам'ятним. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Каже, якщо щось потрібно, то тільки скажи, я тобі допоможу. І щось він там казав за русалки, точніше не він, а оті двоє біля вікна. Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Каже, він ніколи не чув, що тут з'являлись русалки. Може, ті двоє набрехали нам. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the four founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Вау, він один, його сім'я одні з нащадків Слізерина. Уявляєте собі?
Нормально у нас тут компанія така збирається. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. І те, що вони були, ну, одні з тих, хто кажуть, що кров повинна бути чиста. Ну, по типу, як вони, бруднокровки не мають права бути у Слізеріні, я так зрозумів. От одна із русалок, я так гадаю. Ні, це не русалка, да, це... Ой, в кубку вогню, здається, він був. Так, це хто такий? Себастьян Саллоу. Сало. Себастьян Саллоу буде. Can I help you? Ah, you're the new fifth year. I'm Sebastian Saller. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figgs who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Каже, вітаю вас. Мене чомусь всі так вітають. Якось дивовижно, все-таки Слізерин. Я очікував, що хтось мені скаже, о, ти п'ятий курсник, прийшов тут, ми тут вже 4 роки вчимося. І вони всі кажуть, що вони дуже засмучені через те, що помер Джек, здається, той, що котрого з'їв дракон. Але при цьому їм вони раді через те, що фіг і ми вижили. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Каже, пощастило нам і професору Фігу звідти звалити. What book were you Що reading? Ти читаєш? Spellbook I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Каже, взяв книгу з закляттями, але не те, що він шукає. Але, каже, для нас, каже, що будь-яке закляття, по типу, можна знайти в книгах. Окей. Дякую за таку допомогу. Каже, тут новий п'ятий курсник, і нас вже чекають. Ну, тут начебто більше нічого такого немає. Отут ми ще не були, давайте тут... А, ні, тут ми... Все, я зрозумів, що то? Ну, така вітальня, нічим начебто... Вітальня, як вітальня. Дивовижного тут нічого начебто. Ой, ми прям десь у підвалі, чи що? О. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been готовий до першого уроку, каже. Can't believe I'm here. Well, you are here. Давно про це мріяв. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? OWLs? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Мені здається, це не так повинно було бути. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning?
Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Коротше, вона нам що сказала? Те, що ми повинні дуже сильно вчитися, щоб наздогнати всіх інших, тому що ми ж поступили на п'ятий курс, і нам дала вона книжку, котру вони розробили з міністерством, і щоб ми за допомогою цієї книжки наздогнали усіх інших. Тут якийсь... мені змію треба якусь знайти, чи що, я не можу зрозуміти. І тут чомусь воно не відчиняється. Я не знаю, де мені знайти змію. Зачекай. Так, а там сундук. Давайте з нею підемо, гаразд. Йдемо з нею, потім подивимося, що вона... Вона бігати не хоче. Окей, просто йдемо. Коротше, будемо практикувати за допомогою цієї книги. Практика і... О! Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Давайте Revelio. Revelio треба використати. Revelio. О! Це що таке? У нас статуя Келпі. Сторінка спосібника. Оті сторінки всі, що повилітали, нам типу треба їх буде збирати в Хогвартсі. Або може за... Ну, скоріш за все, в Хогвартсі. Навряд за межами Хогвартсу вони не будуть. І по типу ми їх будемо збирати, і таким чином ми будемо вчитися і наздоганяти всіх інших. Ця статуя зображує Келпі, водяного демона, що змінює форму. Родом з Ірландії та Великобританії, який зазвичай приймає форму коня з довгою гривою. Найбільше Келпі, про яке коли-небудь повідомлялося, це чудовисько Лох-Нес у Шотландії. От так от. І воно в нас є прогрес. Окей, так. У нас перший рівень. Давайте натискаємо. Що ми тут вибираємо? Квести, бойова розвідка, отримання сторінок і кімната. Кімната. Це кімната на вимогу, скоріш за все, да? Давайте сторінки. Що в нас сторінки дають? Якщо ми, типу, позбираємо всі речі, да? Кожне завдання має рівні. І за рівні ми будемо отримувати щось. Якісь свої нагороди. Так, а давайте я заберу ті окуляри. Чому вони... Воно не дало мені їх забрати. А, я не можу, тому що мені треба дві сторінки забрати. Окей. А там ще щось було. Отут колекція. Якась колекція. Це Келпі. Окей. Все чи щось ще є. Менюшка... Це шок якийсь. Ну, дуже вона... Дуже сильно вона незручна. Ну, як на мене. Треба звикати. Вона дуже велика, по-перше. Заблукати можна спокійно. Так, окей. Keep your eyes open for more opportunities like that. Inside and outside of the castle. Окей. Треба шукати, і, скоріш за все, через Revelio ми зможемо їх шукати. Що це? Як мені? Revelio не відчиняє. О, що відбувається? Вони... Ще раз? Ать вони реально додали таку фігню, що якщо я виходжу за межі, то мене потім викине назад? Ви серйозно? Це гра якого року? Агоу. Ходімо. Ходімо тоді за нашою вчителькою. Бігати я не можу чомусь. Тільки ходити. Зараз, ну вона, скоріш за все, нам буде просто... Ми будемо ходити...
ходити за нею, вона нам буде розповідати, що тут в школі, що, де, хто, ким був раніше і так далі. Оце що таке? Це вже друге ми бачимо. О, вона якраз про це і розповість. А, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flu flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Це що таке мені треба натиснути? Так. Так, давайте на мапі. Через клавіатуру, бо я не зрозумів. Так, Хогвартс. Розділений на дві зони. Ліва сторона, в котрій... живуть студенти та професори, а також кімната, загальні кімнати. І великий хол, окей. Так, за допомогою цього ми, коротше, зможемо ходити по всім, телепортуватись просто. З одного місця в інший, щоб не бігати по всьому замку. За допомогою цього порошку. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Ці сходи ведуть прямо до центральної зали. Окей. Щось знайшов. Але вона мені не дає забрати. Ну, пізніше заберемо. Something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Це каже серце замку, тут щось завжди відбувається. Charms and defense against the dark arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Окей, каже, що вона сподівається, що ми теж таки сьогодні підемо на урок темної магії, захисту від темних сил, і що ми підемо до Хогсміту, щоб поповнити свої запаси. Так, Хогсміт, що таке ми знаємо, що таке захист від темних сил ми знаємо, чи можете ви розповісти мені більш про клас? Це що таке? Це не зрозумів, що за клас? Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Окей, це, коротше, звичайний урок буде. Там, де нам будуть розповідати про чари там і так далі. Your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Да, нам будуть ще вчителі наші допомагати розвиватися в школі тим, що будуть давати додаткові завдання. І каже, що ще вона дуже, ну, знову засмучена тим, тим, що було в минулій серії, те, що відбулося з драконом, те, що він там з'їв нашого знайомого нового. Так, а тепер вона ще каже нам, що... що там історія була неповна, так би мовити. Що ми не просто так там, коротше, були. Давайте скажемо, що нічого такого не було. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah,
Каже, гарно підготовили нас. А в нас здатність до магії дуже незвичайна. А вона задоволена те, що ми приїхали вдвох цілими. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor? Так, вона шарує на урок, а нам каже, треба менше розмовляти тут. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Окей, вона буде нас перевіряти, нашу книжку, як ми там виконуємо завдання. Потім в нас будуть два уроки, і після двох уроків нам треба підійти до неї, вона нам щось розповість про інші завдання, і, скоріш за все, допоможе телепортуватися до Хоксміту. Там щось літає, професор Фіг, ви не проти, якщо я оце схоплю, а потім ми з вами поговоримо? Блять, щоб ви всралися? Ну, хто так робить? Ну що, він кудись би пішов, чи що? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding Alex's arrival? Каже, сподіваюся, що наші шляхи зустрінуться. І спитав, чому, що професор Візлі питала про наш... цей приїзд до Хогвартсу. Я скажу, що я так і сказав. But I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well-trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Каже, молодці, що ми нічого не сказали професорці Візлі, тому що вона і так розумна, потім вона все зрозуміє, але на даний момент не треба, щоб вона розповіла це директору. І те, що нам будуть у нас дуже круті там гіди, я так зрозумів, це він має на увазі про Слізерін, тих самих, з котрими ми вже розмовляли, і вони нам дуже сильно будуть допомагати, по типу, вони там круті там, і ми станемо геніями разом з ними. Якось так. Як відчинити мапу, я так і не зрозумів. А, все зрозумів. Боже, треба було на цей тачпад натиснути. Ха-ха. Так, це в нас що таке? Захист від темних сил, да? Карта польового довідника показує, що клас професора Гекката знаходиться в нижній частині астрономічного крила. Я міг би заблукати в цьому замку. Можливо, мені знадобиться використати чарівний компас у польовому довіднику, щоб допомогти мені знайти дорогу. Гаразд. Мають на увазі, що треба йти по... через телепорт. Окей. А я... там сторінка. The map is enchanted to help you find your сторінка, way. Сторінка, this will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend.
I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Каже, зустрінемося трохи пізніше, коли він щось знайде про цей медальйон, а поки що нам потрібно вчитися, тому що нам потрібно буде під кінець року здавати SOV. Той самий екзамен, да. Так, зачекайте поки що з цим телепортуванням. Як мені схопити оце? Де він? Ревеліо. Ні? Мені ж треба якось його схопити. Як це складно. А я вище не можу піднятися. А там ще один. Воно ще одна сторінка. Окей, я не можу поки що їх чіпати. Ага. А ще в нас ще один лист є. Статуя Григорія Смарного. Ця статуя з підбадьорливою усмішкою зображує середньовічного чарівника Григорія Смармі. Чарівника відомого тим, що він винайшов мазь Григорія. Зілля, яке змушує п'яницю повірити тому, хто їй дав для них зілля, найкращий друг. Нічого не зрозумів, але дуже цікаво. Є, ми знайшли, у нас колекція вже є. Давайте подивимося, що нам за ту колекцію дають. У нас окуляри нам дали. Інвентар. А де наші окуляри? Я їх можу продати, я вже бачу. Він не має магічних властивостей. Коротше, що він є, що його нема. Окей, тоді ну, без нього побігаємо. Ще що тут є? Ревеліо. Да, да, це перехід. Так, їх збити я, схоже, не можу. Оце мені цікаво, що там я бачу сундучок. Ревеліо. І більше нічого. Так, схопити я то не можу. Е, 21, 11, там щось на горі, там якийсь знизу павучок, якась рослина і 17. І що мені треба зробити? Ну, з усіх, що тут є, є тільки оцей. Але він не відчиняється. Ось я не зрозумів, як воно відчиняється взагалі. Може, кого немає? Два, там один знак питання, там ще один. Може, треба ще знайти таку штукенцію? Хто шарить, як воно відчиняється? Ну... Треба написати, треба підказочку. Ще одна колекція, окей. Центральний фонтан. Цей ошатний фонтан містить вигадливі розіблені статуї мешканців чарівного світу, зокрема набір кам'яних сирен, що оточують основу фонтана. Отак от. Біля нього сирени, да? Але що це мені дає взагалі? Просто я їх збираю? О! У нас начебто другий рівень вже є. Так, з нею я не хочу розмовляти поки що. Що, підемо на урок? Так. Я бачу там зверху. А, ось о, чуєте? Це другий знак питання. А що? А ну давайте спробуємо те, що там є. Спробуємо відчинити.
Просто не, не, тут я бачу, що їх багато, але як відчинити? 21.11. Окей. Наприклад, нам залишається 10. У нас є отака от морда. Скільки вона дає? Як я зрозумію? Як я зрозумію, скільки дають інші морди? На них начебто нічого не написано. А там 17. Павук якийсь, рослина. Павук якийсь і рослина. Ну от рослина тут є. І павук є. Цікаво. Але нічого не зрозуміло. Може нам пізніше пояснюють? Не знаю, коротше, як воно відчиняється. Так. Нам, як мені зрозуміти, куди саме? Та ні, мені треба по мапі. Боже, як складно. Мені потрібно куди? От сюди? І що мені потрібно? Мені потрібно туди перейти. Чому я не можу телепортуватись? А, чи мені, схоже, потрібно не просто так? Може, воно не дає мені просто так туди телепортуватися? Може, мені це через це потрібно? Ні. Чи, може, воно ще не відчинено, і тому мені потрібно самому йти? Вау! Це дуже круто. Так, давайте тут заберемо якусь... Ревеліо. Да, оце я хотів. Сторінку забрати якусь. Фонтан Віверни. Цей фонтан у Преображенському дворику має подобу Віверни на вершині і служить місцем відпочинку для студентів. Попри чутки про протилежне, які, ймовірно, запустив сер Кадоган, це точно не означає бути Віверною Звай, яку вбив жвавий лицар наперекір собі. Така от інформація. Так, ще один цей відчинили. Ревеліо. Десь щось почув? Hogwarts survives the reign of this headmaster. I think we should have a moon calf in charge. Це ти кажеш? Оце да. О. А ми зараз їх всіх зберемо. Це що у нас? Живопис Ілія. Ілія, може? Ілліус, не знаю, як правильно. На цій картині зображений молодий чарівник-сирота Ілліліус, який знаменито врятував усе своє село від армії дементорів і темного чарівника Рачідіана закланянням миші Патронуса. Отак от. А нам також треба буде пізніше піти і забрати собі паличку і цей. Мені взагалі сюди? Да, мені догори. Забрати паличку у Олівандера, про що містер Фік вже казав. І щось собі купити, він казав ще. Це що таке? Ревеліо. Як з ними контактувати? Ніяк? Так, тут щось було. Отут ще було. Скелет Авгурія. Це скелет ірландського фенікса або Авгурея. Дуже сором'язливого птаха, який може передбачити прихід дощу та скорботний крик якого колись
віщував смерть. Цікаво. Окей, але нам треба на урок. Давайте на урок, потім позбираємо ці листи. Нам ще вище. Взагалі, туди побіг чи ні? Буде дивно, якщо не туди. Професор Ронан tends to go on a bit. We sometimes have to remind him. Це наш перший урок, мені здається. Красиво. Behind you. There is an open seat here. Каже, сідай, тут нікого немає, тут вільне місце є. Hello, I am Netty. Її звати Неті. Have you met Professor Ronan? Якийсь Роненном. Роненом. Це наш професор. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold. Каже, це вирішальний рік буде, але він сподівається, що ми впораємося. Right. Now, everyone, please open your textbooks to page 517. Відкривайте книжки на п'ятій сторінці. Anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Зміна кольору і зростання, чим воно відрізняється? Хтось каже, а? Ну, хоча б хтось. I am afraid it is too late to study now. Каже, зараз вже пізно, треба було раніше підчити це, а не зараз підглядати. The looks of it, you all spent your holidays practicing obliviate on one another. Каже, гарно ви провели свої літні канікули там один з одним. Базові виклики якісь, хтось пам'ятає яких? Зараз будемо битися, схоже. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are and take turns summoning them out of one another's hands. Каже, давайте використовуємо ці книжки як тупі предмети, яких ви так і вважаєте, що ці книжки є тупим, да. І зараз ми будемо за допомогою цих книжок битися. Не знаю як. Акціо. У нас є акціо. Я не знаю, що воно робить. Акіо. Акіо. А, я собі забираю просто. Це непогано. Ти швидкий лернер. Я бачу багато потенціалу, але пам'ятай. Каже, я дуже крутий, і в мене великий потенціал. Є якась міс Она, яка буде моєю конкуренткою. Точніше, я буду для неї конкурентом. Каже, ми вивчили основи, тому можемо прогулятись по вулиці, щоб подихати свіжим повітрям. А що буде на вулиці, ми зараз побачимо. Цікавий такий перший урок. Нам дали закляття. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Каже, серед нас можуть бути гравці в Квідіч. To put our prowess with the summoning charm to the test, right? Нам потрібно трохи спорту, щоб перевірити, як ми володіємо нашими чарами. О, це той самий кёрлінг, здається, да? Магічний кёрлінг, так би мовити. Чому б нам не почати? Давайте почнемо. Я не знаю як. Акціо. Акіо, акіо. Possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but так, зараз він розповість, професор. Show us how it's done. Практика каже, найкращий професор. Нам потрібно потягнути кульку на себе.
і в якийсь момент відпустити. За допомогою Асіо. Давайте спробуємо. І в якийсь момент треба відпустити. А можу тягнути отак. Ідеально. Не падай тільки. Все, зрозумів. Чим більше я тримаю, тим... Та ідеально, боже, скільки там? 120? Чи 130, здається. Поінт для Слизерину. Міс Онай, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on. Зараз проти міс Онай, та сама, для котрої ми стали конкурентом, проти неї будемо грати. Міс Онай, you are playing red. Clear? Yes, sir. Давай. What's this? Мені потрібно почекати чи прицілюватися треба? 50 поінтів, ти що, дурна? Давай оцей. А я ж можу її викинути? Чи не можу, ану? Їй слабувато. Можна, скоріш за все, викидати один одного. Зараз спробуємо. Ти що, геній якийсь, а? Зараз я тебе викину. Да? Ну викинув? Не викинув? Треба ж сильніше. Є проблеми. Треба дуже сильно це вдарити. Або вона попаде на 50. Або... якось отак зачепити її. Чи я свою зачеплю? Геній, блядь, просто геній. Ну я... я спробував. Трохи, ну не пощастило. Дав дівчині просто виграти. А, так буде цікавіше, окей. Enough chatter, focus now, you will need it. This round settles it all. Let us see this. Слабовато, мені здається, ні? Так, треба розрахувати якось, да? Блять, рано! Ну нічого. Я тільки вчусь, правильно? А може вона підкине мене? А тільки не викинь же ж. Ля ти! Так, палички на поготову. І не докатилась. Сильно. Мені потрібно 50. Треба ж виграти хоча б в одній партії. Да, хто це? Хто це переміг? А? Таке питаннячко маленьке. Так. Very good, both of you. Well done. Дуже круто, ми всі молодці. Ну, у нас 1-1, тож я не програв, по суті. Ну, взагалі, так би мовити.
Каже, заняття закінчено, можете звідси йти. I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to. Тижнями вчилася, щоб Акіо навчитися, а ми отак легко зробили це все. Так, потім вона каже. І, в принципі, вона нас недооцінила і каже, що ми молодці. Якісь тут всі такі привітливі. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly. I remember how I felt when I first came. Каже, вона пам'ятає, що вона відчувала, коли приїхала перший раз сюди, і тому вона нас підтримує. У Агаду вона звідти сюди перейшла, з іншої школи. Ще й в іншій країні, отак от. В іншій країні вона навчалась і приїхала сюди. Чи така ж магія у Агаду? Переважно так. Але їй тут потрібно було навчитися користуватися чарівною паличкою. Тому що у Гаду, там де вона навчалась, там не користуються чарівними паличками. Це неймовірно. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Драматично паличка виглядає, каже, але без палички легше закляття робити. Ну окей, дякую. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Каже, вона дуже сумує за своєю школою, а з нами хоче поговорити професор, і він не полюбляє, коли чекають. Коли його заставляють чекати. Так, давайте тут, ну, подивимося спершу. Так, я з тобою, наприклад, можу поговорити. Ти хто? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Каже, нагадує мого дідуся, старий та безумний. Окей, так, ну з тобою тоді я розмовляти не буду, нема сенсу. A word, if you would. У вас там замок, да? Окей. You wanted to speak with me, professor. Ви хотіли поговорити з мною, професор. Каже, все круто було на першому уроці. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment. Так, це наше додаткове завдання. Кот, про котре нам казала ця професорка Візлі. А ще він сказав, що міс Онай, з котрою ми тільки що розмовляли, вона буде моєю конкуренткою. Ревеліо. І ми з нею будемо дуже сильно боротися за звання найкращого учня, але вона поки що щось у неї схоже трапилося і вона трохи розгублена. Якось так. Hello there. You're the new student, aren't you? Так, я новий студент. Так, що, ну давайте з нею поговоримо. Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. Samantha Dale. Хотіла дуже зі мною познайомитися.
Hope your first day's going well. А про мене всі розмовляють. Seems to hold your own in charms. Каже, сподівається, що мій перший день пройде дуже круто. Давай я скажу, що так і є все. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Да, а їй не так пощастило, як нам. Окей. О, я можу типу... Так. Я тепер можу їх отак хапати, да? О, так треба оце відчинити. Так, не зрозумів. А, все, тепер відчинив. Як оце відчиняється? Павук якийсь, це перший знак питання. 0, 3, 5. Що з цих дає двійку? Давай, кінь або павук. Де другий знак питання? Ага, воно. Там... Мені потрібно 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якась фігня, я навіть не знаю, що то таке. Оце воно. Ні, ну... Я просто зліва направо порахував. Якщо підійде, було б круто, ні? А, ну якщо так, зачекайте, тоді тут кінь повинен бути, якщо зліва направо я рахував. Угу. Тут коня немає. Тут є павук. Окей, давайте... Справа наліво. Павук. Там скільки нам потрібно? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якийсь саблезубий тигр. Його тут також немає. Тут я також не можу відчинити. Цікаво. Ну, я чекаю вашої допомоги. Було б цікаво щось відчинити. Вау. Так, а отут ця статуя. Так, там зверху сундучки якісь. Так, трохи побігаємо, подивимося поки що, що тут є взагалі. Туалет є. Зілля нам дали. Оу. Це що, жіночий туалет? Ну, тут нормально працює. І тут нормально. І тут начебто нормально. А, це може бути це, знаєте? Посилання на... Яку? На першу частину гри? Ой, не гри, а фільму про Гаррі Поттера. Там, де вони в туалеті варили зілля перетворення. Якщо я не помиляюсь. Оце, мабуть, воно і є. Це, мабуть, посилання, да? От круто, ми вже посилання знайшли. Так, там ще сундучок є. Давайте подивимося, побігаємо. Трошки серію затягнемо, але нічого. Так, ще одну локацію. Ой, не локацію, а цей. Сундучок тут десь був. Так, тут туалети. Ні, тут нормальні туалети. Ой. Так, а що з тобою робити? Може, треба якось воду правильно спустити? Ревеліо. І він такий відчиниться? Може таке бути? А, може чуєте?
А ні, що ти стрибаєш тоді? Він стрибає, коли я воду спускаю. Треба поспускати воду. А, ти, блядь, чи ти просто стрибаєш, Василь? Ой, а що ти стрибаєш? Йому не подобається, коли я воду спускаю. О, відчинився. А що він мене забайте? Він відчинився, я бачив тут тільки що. Так, тут нічого не літає, щось воно тут трохи, ой. Трохи пролагало. Тут нема листа. Дивно. Отут має бути лист, 100%. Ну ні, так ні. Десь щось чую. А, то знизу. О! Левел 1 потрібен, а мені треба... Щось качати чи що? Таланти якісь може? Так, у мене тут є окуляри, окей. А тут є крутий набір. Це схоже за передзамовлення, да? Я можу його якось одягнути? Чи ще ранувато? Так, а як мені повернутися до великого меню? Так, колекція. Вони чомусь в мене ще зачинені. Ну окей, зачинені, то зачинені. Так, рукавичку можу забрати. Так, а я, коли я зможу їх одягати? Тут в мене є такий плащ. Мені не показується, що мені там якийсь рівень потрібний. Отак можу зробити. Блять. Вибачте, але без цього. Окуляри мені не потрібні. Рукавички можу. Чорні взяти. Так, тут зачинено. Тут все зачинено в мене. Ну окей. Що тоді? Тоді ми... На цьому завершуємо цю серію. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Ставте вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!